Це кабінет сімейного лікаря у центрі сімейної медицини, що в мікрорайоні Дубове. На огляді перед щепленням родина Слита. Брати Петро і Тарас, сестра Дарина. Їх виховує одна бабуся. Тому робити щеплення будуть дітям безкоштовно. За ці 3 роки нам поспіль давали щеплення, за допомогою яких ми ще навіть не хворіли грипом. Оскільки я навіть навчаюся в закладі, де дуже часто хтось хворіє, за ці 3 роки я ніколи не хворів. Після обов'язкового огляду – процедурний кабінет, де роблять щеплення. Процедурна медсестра Леся Остапова каже, вчора протягом дня звернулись близько 8 пацієнтів. Чоловік 5 може бути за власний рахунок, от вчора в нас було десь так приблизно, і 2-3 за наш рахунок, за рахунок центру. Сімейний лікар Олександр Кантоністий каже, що на щеплення люди приходять самі. І також багато запитують, ми їм рекомендуємо, де придбати вакцину, бо, на жаль, у нас тільки вакцина безкоштовна для певних категорій осіб. Це діти-інваліди, малозабезпечені діти. Інші придбають вакцини, якщо потрібно, за власний кошт. Мережі аптек, вона є доступна. Для пільгових категорій Центр первинної медико-санітарної допомоги вже закупив вакцину, розповідає заступник головного лікаря Тетяна Лісова. 2 тижні тому ми закупили вакцину для пільгових категорій дітей 100 вакцин. Це було би призначене для дітей з особами з інвалідністю, також сім'ями АТО і малозабезпеченими дітьми. Із 100 вакцин вже використано 62 вакцини. Якщо за власні кошти, на сьогоднішній день у нас зроблено 169. Заступник завідувача Хмельницької міської комунальної аптеки Віола Тетяна Новак каже, наразі в Україні зареєстровані 2 види вакцини від грипу. На даний момент в Україні зареєстровані 2 вакцини від грипу. Вакцігрип Тетраспліт, виробник Франція, Санофі Пастер, і Джисіфлю, виробник Корея. Закупили ПМСД-1 і ПМСД-2. Також достатню кількість вакцин, ну і люди купляють за свої кошти. В наявності в аптеці Віола є вакцина Ваксігрип Тетраспліт, ціна її 319 гривень, Джисіфлю в наявності нема. Додає. Вакцинуватися потрібно зараз до початку епідемії, тому ми стараємося, щоб на даний момент, поки епідемії нема, в нас була вона в наявності. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.